У вас проблеми із хропінням? Співайте. Британські лікарі розробили спеціальні співочі вправи. Вони позбавлять всіх, хто заважає спати іншим вночі, поганої звички. Науковці на дослідження витратили 15 років і з'ясували, якщо регулярно робити спеціальні вправи, можна зміцнити м'язи, які не дадуть хропіти. Пісні записали на 3 диски, до яких додали тексти. В експериментальну групу вже записалося 60 добровольців і тепер регулярно займаються, аби вночі не будити власним храпом коханих.